8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського військового поранили минулої доби на Донбасі. Окупанти тричі обстріляли позиції армійців неподалік Гнутового, накривали з гранатометів різних систем та безпілотного літального апарату. Крім того, вороги двічі атакували ділянку розведення сил Петрівське з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Селяни проти ваговозів. На Рівненщині вже 2 тижні перекривають дорогу. Автошлях вподобали далекобійники, і селяни цьому не раді. Дорога вщент розбита, а на капітальний ремонт тут навіть не сподіваються. Адже за роки незалежності його не робили жодного разу. Тож захищати залишки траси від 40-тонних вантажівок люди вирішили самотужки. Ви подивіться наслідки цього всього. Подивіться. Тут, це вчорашнє вже, тут. Ну що можна сказати про це? Це розруха. До такого стану центральну вулицю села Плоска довели буквально за півроку, відколи дорогу облюбували водії ваговозів. Там у нас таможня, от. І там досить потужні є підприємства, які працюють, і всі ці фури їдуть через ці села. Та дорога зруйнована, вона, виходить, в непридатному стані. Вони почали перевертатись на тих дорогах і почали йти через нас і село. Руйнується не лише дорога. Ну от я пробував замазувати тяжкий транспорт. Як їде, то тако все дрожить. Терпець урвався, і селяни перекрили шлях вантажівкам. Викликали правоохоронців, вимагали зважити фури. Ми обміряли так цю фуру, там було понад маси. В ньому на паперах одне, а по факту зовсім інше. Протестують селяни вже 2 тижні, навіть патрулювання в селі організували. Марія Ігнатюк, 75. Жодного протесту пенсіонерка не пропускає. Ляжу посередині дороги і забийте мене, щоб мені не бачити того всього, що ви робите тут на тій дорозі. За чверть століття, розповідають селяни, дорогу жодного разу капітально не ремонтували. Ми зверталися стосовно ремонту, стосовно встановлення знаків належних, які повинні бути на цій дорозі, вже 3 роки назад. Получаємо відписки, що треба організувати рух. Хто має контролювати оцей рух? Оскільки тут рух обмеження до 24 тонн. Практично всі перевізники рухаються з вантажем, які до 40 тонн. У поліції пояснюють, контролювати не мають права. Це загалом на такому обласному рівні, напевно, треба вирішувати. Ще раз наголошую, що погоджувати схеми руху і встановлювати дорожні знаки для того, щоб можна було забезпечити публічний порядок. Розробляється і погоджується в поліції схема організації дорожнього руху з метою встановлення обмежування знаків щодо ваги, яку можна перевозити по дорогам. Доки ж знаки не встановлені, селяни налаштовані щодня чергувати, щоб фури не їхали селом. Сніжана Сідрук, Микола Василюк, телеканал Інтер, Рівненська область. Протестують і на Львівщині. Частина жителів містечок Винники та Бріховичі не хочуть об'єднуватися зі Львовом у спільну територіальну громаду. Тож люди вийшли на мітинг. Чому вони проти об'єднання, розкажуть наші кореспонденти. Львівську ОТГ Кабмін ухвалив 27 травня. У її складі 11 громад і 20 населених пунктів. До цієї ОТГ увійшли ближні міста, зокрема і Винники, які мають свою міськраду. Утім, декілька десятків жителів цього міста-супутника проти такого рішення. І з плакатами вони вийшли на акцію протесту на кільцеву дорогу Львова. Поглинання – то не є кращий вихід ситуації, розумієте? Тому що кожна місцевість має свою групу населення, свої традиції, свою культуру і сприйняття трошки інакше, ніж в великих містах. У Винниках проживає, за офіційними даними, більше як 21 тисяча жителів. Річний бюджет – 150 мільйонів гривень. Люди певні, при об'єднанні їхні гроші відійдуть до Львова. Винники не будуть мали ні свого бюджету. Переїдьте по Винниках, подивіться, скільки зроблено за рахунок винниківського бюджету меценатів. Тепер нічого того не буде. Жителі Винників вимагають створити окрему територіальну громаду. Без Львова, але з ближніми селами. Ми хочемо мати свій бюджет, ми хочемо знати, скільки ми, на що ми маємо розраховувати, як ми будемо бачити, як змінилося місто за ці останні роки. Формуючи Львівську ОТГ, чиновники порушили процедуру, каже мер Винників. Закон насправді не передбачає, якщо ми говоримо про Винники, об'єднання міста з містом.
тому що він не дає відповіді, що буде відбуватися після такого об'єднання. В обласній адміністрації пояснюють, громадські обговорення провели, хоча зі скандалами рішення не змінять, бо переконані, меншим містам об'єднання зі Львовом піде на користь. Винники, Брюховичі і Рудно, вони, в принципі, є в адміністративному підпорядкуванні міста Львова. Сленгом це називають так звані матрьошки, і якраз от питання децентралізації було в тому, щоб ці матрьошки забрати. Так? Але забрати їх з тої точки зору, що не все це порозривати і залишити функціонувати окремо, так? А залишити ті такі правильно сформульовані органи місцевого самоврядування, які зможуть забезпечити правильне надання жителям тих, того всього спектру соціальних і адміністративних послуг. Обласні чиновники запевняють, готові зустрітися з жителями сусідніх міст і обговорити подробиці формування Львівської ОТГ. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Нікіфоров, телеканал «Інтер», Львів. Американський президент Дональд Трамп пригрозив залучити армійців до придушення протестів. Він обурений, що акції переросли в мародерство. А от губернаторка Орегона запевнила, силовиків для приборкування демонстрацій в її штаті не буде. Тим часом через масові мітинги у Вашингтоні та Нью-Йорку теж запровадили комендантську годину. Нагадаю, протести у США спалахнули минулого тижня після убивства поліцейськими під час затримання афроамериканця Джорджа Флойда. Дочку мера Нью-Йорка Біла де Блазіо заарештували під час мітингу у центрі міста. Дівчину взяли під варту за участь у незаконному зібранні. Вона, на вимогу правоохоронців, відмовилася покинути вулицю на Манхеттені, де і проводила акцію. Сам мер під час брифінгу про затримання доньки не згадав. Утім, закликав протестувальників розходитися по домівках. Я тут через Джорджа Флойда. Те, що сталося, просто неприйнятне. Ми повинні точно знати, що такого більше не відбудеться. Поліцейські мають за це відповідати. І тепер вони знову повинні заробити в громадян повагу. Бо афроамериканці теж потребують шанобливого ставлення. Так має бути, тому ми протестуємо. Уже за два тижні майже на повну має запрацювати Шенген, щоправда, лише всередині Євросоюзу. Тобто рух буде вільним лише для громадян ЄС. Відновлює авіасполучення з 15 червня і Україна. Куди саме можна буде літати і на яких умовах, розкаже Олена Абрамович. Ще кілька тижнів тому в Брюсселі були переконані, літо 2020 усі мають відсидіти вдома, ну або ж принаймні в межах своєї країни. Та що більше тут припікало сонце, то швидше країни ЄС одна за одною взялися переглядати умови та оголошувати про відкриття кордонів. Навіть у Києві, де досі дощить, уже оголосили, куди саме можна пакувати валізи. Напрямки, за якими відновиться авіасполучення вже із 16 червня – Мінськ, Варшава, Білун, Афіни, Берлін, Бремен, Нюрнберг, Гановер, Відень, Кіпр, Вільнюс, Рига, Лісабон, Гданськ. Це інформація від аеропорту Київ та авіалінії, які з ним співпрацюють. Поки що ці маршрути офіційно не підтверджені. Проте вже відомо, що ЄС навряд чи продовжуватиме заборону на в'їзд іноземців з позаблоку. Діє вона до 15 червня, і низка країн уже заявила про бажання приймати неєвропейських туристів. Однією з перших для українців має відчинити двері Австрія. Щодо ситуації з відновленням авіасполучення між Україною та Австрією, є імовірність, що польоти відновляться після 23 червня. За умови, що обидві країни до того часу відкриються одна для одної. І в плані відкриття повітряного простору, і в плані зняття обмежень для в'їзду громадян. Тобто, чи літатимуть українські туристи до Греції, Німеччини та Балтійських країн, як це анонсував аеропорт Київ, залежатиме від міжурядових домовленостей. Греція, наприклад, уже сформувала список із 29 країн, для яких відкриє кордони із 15 червня, і України в ньому немає. Проте Афіни обіцяють розширити перелік з 1 липня. Греція надзвичайно добре пережила ці місяці, і ми дуже оптимістично налаштовані щодо майбутніх перспектив. Зробимо все можливе, щоб перезапустити економіку і повідомити світ, що Греція – відкрита і безпечна країна, де можна провести відпустку без ризиків для здоров'я. Не чекати до вересня вирішили Іспанія та Італія, проте в українському уряді поки що не готові вести переговори із цими країнами. А от з Туреччиною та Грузією Київ уже домовився відновити авіасполучення з 1 липня. Турки тестуватимуть гостей прямо в аеропорту, а грузини вимагатимуть здати аналізи вдома не пізніше, ніж за 3 доби до прильоту. Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.